У 20-х роках минулого століття Вінниця була центром округи з населенням більше 50 тисяч жителів. Місто без доріг, коні на вулицях, одноповерхові будівлі та суцільні базари. Такою була Вінниця 100 років тому. От Шанхай Єрусалімки Замостянської, яка була тут, її чеснісли, розчистили. А за ней далі продовжувалися ці лабази, всевозможні сарайчики. Свою історію будинок офіцерів починає з 1925 року, коли по сучасній вулиці Миколи Овадова герой громадянської війни Ян Фабріціус відкриває будинок Червоної армії. У своєму листі до голови губернаторського виконавчого комітету він писав: «За наявності у Вінниці великого гарнізону стає необхідністю мати будинок Червоної армії, який буде центром культурно-політичного та військового наукового життя гарнізону. Такі будинки існують скрізь, де є значні гарнізони. Прошу вашого розпорядження щодо відповідного приміщення». Ця будівля збереглася. Сьогодні це будівля «УКТелекому». В будинках офіцерів перших або в будинках Червоної армії були школи, де навчались діти червоних командирів, де вони самі навчалися. А вже у 1939-му для військових та родин для проведення організованого дозвілля за проектом архітектора Свідерського збудовано будинок офіцерів, який знаходиться на сучасній площі Перемоги 1. Але його дружина була тут головним прорабом. Так от, є така історія, що вони були репресовані після здачі будинку в експлуатацію, тому що близько ґрунтові води, це колись був ціла ряда озер, і хтось написав про те, що вони будинок Червоної армії збудований на болоті. Потім построїли Петроцентр, і здесь під грунтові води почали не уходити, тобто перебили уход грунтових вод на бух. В настоящее время, і при мені все время, два насоса откачують воду. У нас собирається вода здесь. В воскресенье теж. Приходять спеціально люди, откачують воду. Це здание перше крупне, величезне здание, яке було построєно на Замості. В градостроїтельному плані це здание сформувало площу. Архітектурні споруди в Україні початку ХХ століття визначалися типовим конструктивізмом, економність та лаконічність форм у мистецтві. За таким принципом розбудовувався увесь світ. Ми були впереді планети всі, але Сталін з його мисленням диктатора, нове направлення, можуть завести далеко народ від восприйняття диктаторів. И поэтому они оба повернули архитектуру к классицизму. Я отношу это здание к сталинскому ампиру. Під час окупації Вінниці у роки Другої світової війни у будівлі будинку офіцерів розміщувався німецький штаб та біржа праці. А ось на цій світлині, яка зроблена у 1942-му, внизу підпис «Баварська міська бібліотека». Під час відступу у 1944-му німецькі окупанти частково зруйнували будівлю будинку офіцерів. Дерев'яні деталі і конструкції були повністю знищені. Кажуть, що навіть у ліве крило там і в глядацьку залу, де зараз знаходиться репетиційна зала, упала авіабомба. А на щастя, вона не розірвалася, але всі, як кажуть, стелі пробила. І аж там в підвалі десь і знайшли потім. Будинок офіцерів працював в одній з казарм, яка знаходиться на вулиці Червоноармійська, ну це зараз вулиця Стрілецька. А вже 25 вересня 1947 року у відремонтованій будівлі сформовано Вінницький гарнізонний будинок офіцерів.
З 16 жовтня 2007 року будинок офіцерів повітряних сил Збройних сил України перейменовано у 60-й будинок офіцерів, який з 2013 року входить до складу головного управління по роботі з особовим складом Збройних сил України. Це видовий дом офіцера, тобто видов військ. Военно-воздушных сил, вот город Винница. Штат намного больше, потому что больше лежали функции на нем, чем на гарнизонных маленьких домах офицеров. Здесь командование военно-воздушных сил Украины было. Територія будинку офіцерів, вона простягалася аж до музею Коцюбинського, не було Петроцентра цього супермаркету, стояли будиночки. Ці будиночки також були споруджені для співробітників будинку офіцерів. А це світлина 1969-го. На ній видно неіснуючий зараз бульвар по вулиці Коцюбинського. Ну, во-первых, жалко нашого проспекту. Коли зробили вот этот гіпертрофірований проспект, то дуже открылся здание, и оно как бы посунулось немножко в сторону после сноса каштанов, деревьев, трамвайной колеи, которые шли по проспекту Коцюбинского. А на цьому фото угорські солдати розглядають радянську статую спортсменки. На задньому плані – будинок офіцерів. Цікаво, що Вінницький трамвайчик раніше прямував від міста повз будинок офіцерів прямо до залізничного вокзалу. Пізніше колію перенесли в об'їзд у напрямку БК «Зоря». Спеціалісти стверджують, що історія з трамвайчиком вийшла казусною. Виїжджає робоча комісія, стоїть секретар обкома спиною до вокзалу, напротив нього стоїть Алім Маркович Рибачук, зампред горисполкома. И произошло лево-право. Секретарь говорит, мы сейчас переносим трамвай, поэтому вы его перенесите вправо. И не уточняешь, это надо прижаться к дому офицера, к будущему универсаму. Алим Маркович, который стоит напротив и конспектирует все в тетради, зарисовывает, для него право это в другую сторону. И сегодня гости города, которые к нам приезжают, задают вопрос, как у вас странно трассирована улица с трамвайным движением. А ця світлина – 70-го року. Поряд з будинком офіцерів встановлено монумент на честь перемоги над нацизмом. Проте, менше ніж за 10 років його довелося прибрати. Старожили пригадують, що пам'ятник частково зруйнувався у 1977-му під час румунського землетрусу, який в епіцентрі сягав 8 балів. Тоді на пам'ятнику біля Вінницького будинку офіцерів була сильно пошкоджена права рука солдата. Рука з автоматом висіла на арматурі. Пам'ятник був в аварійному стані. Згодом його демонтували, а на місці солдата встановили літак МіГ-21 – монумент на честь створення повітряних сил Збройних сил України. На цій фотографії показую я макет Мига, который установлен возле дома офицеров. А это уже открытие, мы видим, памятника, где выступает, открывает генерал-полковник, командующий военно-воздушными силами Украины Антонис Владимир Михайлович. И видим, в настоящее время это президент Порошенко. Заклад для військовослужбовців був осередком дозвілля молоді усього міста. У ті роки особливо модним були танцмайданчики. Дискотека 80-х та 90-х у Вінниці асоціювалася із будинком офіцерів. Дуже багато на танці ходили вінничани в домі офіцерів, багато поженились, да? Капітальна триповерхова цегляна П-образна будівля з товстими зовнішніми стінами має затишний внутрішній дворик. До середини 1990-х у задньому дворі будинку офіцерів стояв літак Іл-14. Кінець 90-х. Начальник музею ВПС України Валерій Ляхов на замовлення командувача Військово-повітряних сил України генерал-полковника Володимира Антонця створює знак, який згодом розмістився на фасаді будинку офіцерів. За місяць нам треба було к Дню воєнно-воздушних сил, 28 августа, це все
поставить. Внести силуэт сокола на флаг военно-воздушных сил и внести в символику. Проект был огромный, я говорю, птица в размахе 6 метров, в высоту, по-моему, 2,80. И дать ей объем. Это было нелегко в пластмассе выдуть. Старались, конечно, делать надежно, там парусность колоссальная, и чтобы это все не пообрывалось и выглядело. Покрасили самой дорогой автомобильной краской. То есть материалы были использованы самые-самые продвинутые на тот період времени. Оскільки гарнізонний будинок офіцерів мав пряме відношення до армії, то спочатку його прикрашав стилізований барельєф легкого швидкісного танка БТ-7 як символ міці і мобільності радянських Збройних сил. До цього часу танк знаходиться на своєму місці. Він схований за соколем. Ми знайшли можливість, як віднести від фасаду цю птицю. Металічний каркас зроблений був. І встановили птицю, танк зберігли. Вінницький будинок офіцерів знаний ще однією родзинкою – студією звукозапису. Професіонали називають її правильною студією, працівники будинку офіцерів – унікальною. Свого часу вона була кращою в Україні та однією з кращих у світі. На протязі 5 років у Вінниці проходив фестиваль військово-патріотичної пісні «Крила України». І для того, щоб зробити якісний музичний продукт, який йшов на центральне телебачення, потрібно було зробити якісні фонограми. Вона почала офіційно працювати в 96-му році. Гарні умови. Умови в плані шуму і звукоізоляції. Ми маємо записати максимально якісний звук, ну, в первинному його звучанні. Тому немає нічого туди потрапляти зайвого, ні зовні, ні зсередини. І саме для цього і будується студія звукозапису. І вкладаються великі кошти саме в звукоізоляцію. Тут складна конструкція. От стіну, яку ви бачите перед собою, до несущої стіни тут 1,5 метри. Тому що за димфуючою тканиною знаходиться матеріал, це мінеральна вата, яка тюками десь на глибину 1,5 метра складена. Це для того, щоб звук, який йде від гітари, щоб він ніде не бігав, не відбивався від стіни, а він потрапляв на монітори для звукорежисера, натягнути так називаємо стрінчева тканина. Це для чого зроблено? Це зроблено для того, щоб ви коли випадково інструментом або рукою нажали, вона стала на своє місце. Ми навіть для людей, які тут працювали, записувались, видавали тапочки. Вони приходили, роззувались там в коридорі, брали бахіли або тапочки, приходили сюди і працювали. Звуковим дизайнером Вінницької студії став близький друг Філа Колінза, Фредді Меркурі, Майкла Олфілда, британець Філіп Ньюел. У минулому висококласний пілот так загорівся зробити щось для військово-повітряних сил України, що працював у Вінниці безкоштовно. На матеріали була виділена на той час величезна сума – близько 150 тисяч гривень. Річард Ньюел привіз розтруби для моніторів. І коли на таможні його спитали, а що це таке, він каже, та один хлопець в Вінниці вирощує квіти. Так це йому підставки під квіти привожу, тому що якби він сказав, що це розтруби для високочастотних динаміків, то прийшлось би платити великі гроші за це. Кам'яна кімната на студії збудована із граніту, який був привезений із Житомирщини. Ці стіни зроблені з граніту для того, щоб звук був максимально природнім. Тут немає ні одної паралельної стіни. І навіть стеля, вона в різних напрямах зроблена. Це зроблено для природньої реверберації голоса. Так, як ми кажемо в горах ау, так, як ми говоримо в лісі, коли шуткуємо або заблудились. Ау! От коли ми отак візьмемо, ви чуєте, що йде якби отголос від цих стін. У Вінницькій студії відомий співак Вітас записував свої перші пісні. Згодом тут писалися Лері Він, Ані Лорак, Василь Зінкевич, гурти Дармограй, Океан Ельзи та Тік. Киркоров, Олександр Серов, то есть все звезды здесь были, вот на этой студии. Я им всем, как говорится, предлагал записаться на этой студии. Йоу-йо, власна інфо на місці. Hey, hey, yeah.
Формула 1, ми Формула 1. Формула 1, ми Формула 1. Дядьки Крися, дядьки Крися, дядьки Крися. Дядьки Крися, дядьки Крися, дядьки Крися. Сьогодні 60-й будинок офіцерів – це сучасний культурний осередок з професійним колективом та оновленою матеріально-технічною базою. Вінницький будинок офіцерів – один з найкращих будинків офіцерів на Україні. За всіма показниками ми є найпершими, постійно рухаємось вперед, ми постійно розвиваємося. Лекційна зала та кімната для брифінгів, численні вокальні та танцювальні студії. Тут проводяться міжнародні фестивалі, тут можна вивчити іноземні мови та відвідати бібліотеку. Також у будинку офіцерів діє університет українознавства, де щороку проходять навчання більше як 60 військовослужбовців. Ну, нижні підвали – це більярдне, теж знаменіте. Ви розумієте, 90-ті роки – це більярдне, хто там не грав тільки. І кожен, всі, як говориться, хто-то став депутатом уже, хто-то ще. Виросли люди з цієї більярдної теж. Від навіть Дому культури по своєму образу воно не відповідає. Це більше театр, більше якесь представницьке спільне здання, тому що колонада впереді. Будинок офіцерів як військовий осередок культури, ми займаємося також питаннями культурологічного забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей. Це всілякі заходи, це круглі столи, це різні заходи міжнародного військового співробітництва під головуванням нашого керівництва командування повітряних сил. Сім'ями військовослужбовців також, сім'ями батьки, які брали участь в АТО. Концертна зала будинку офіцерів розміщує майже 1000 глядачів та є одним з найкращих концертних майданчиків міста Вінниці та області, де часто виступають відомі вітчизняні та закордонні артисти і творчі колективи. На цьому місці, де я зараз стою, колись була оркестрова яма. Вона була перепрофільована і тут, бачите, продовження сцени. У 1972 році тут протягом 5 днів читав лекції заслужений артист Радянської Республіки, відомий мах Вольф Месінг, за голову якого Адольф Гітлер оголосив неймовірну винагороду. Адже Месінг передбачав програш Гітлера у війні. Люди стояли навіть у проходах. Він багато цікаво розповідав в кулуарах вже після концерту, тому що, мабуть, не все в ті часи можна було розказувати. Але розказував про те, як він з Національного банку Радянського Союзу виніс чемодан з грошима і приніс Сталіну. Як він, пройшовши всю охорону, зайшов в кабінет до Берії. На його кошти було збудовано декілька танків. Я знаю, що на його кошти був збудований винищувач літак. Сюди приїздять з концертами зірки естради, театрального мистецтва та гумору відомі танцюристи. Чудова акустика, сучасне світлове та звукове обладнання, проектори, зручні м'які крісла. Вінниця манить відомих артистів. Серед інших тут виступали вокально-інструментальні ансамблі «Пісняри» та «Сябри», Муслім Магомаєв, Євген Леонов, Анатолій Папанов, Йосип Кобзон, Лев Лещенко, Алла Пугачова, Філіп Кіркоров, Ірина Білик, Ніно Катамадзе та грузинський балет «Сухішвілі». У нас КВН проходить, президент у нас дуже любив ходити на КВН. Отже, у наші дні 60-й будинок офіцерів – це не лише культурний заклад для військових, це одне з найпопулярніших місць відпочинку вінничан та гостей міста. Thank you.